І всім привіт, друзі! З вами я, GhostRSide. І сьогодні разом з вами, друзі, ми разом будемо продовжити проходити Mortal Kombat Onslaught. І сьогодні ми будемо проходити сюжетку історії за Скорпіона в МК Onslaught. Ну і тому нам ще трохи лишилося, і перша глава Скорпіон буде пройдена. Ну і тому не забудьте поставити лайк, не забудьте підписатися на канал з дзвіночком і щось прокоментувати в коментарях. Ну а так, ми погнали. І коротше, як я поняв, Скорпіон з Саб-Зіром збирається до Вищої Академії і... Коротше... Що можу сказати? І, коротше, їм заваджує Ерен Блек і Кано, вроді. Чи як? Ну, тому давайте допройдемо вже нарешті першу главу Скорпіон в МК Onslaught. Туда ось. Так, ну давайте. Кироги. Ого, аж 12-й левел, йоу. Давайте, let's go. Взаємно. Давайте, круги. Давайте, давайте. Ще трохи. Fight. Молодці. Fight.
Давайте, давайте, молодці. Let's go. Давайте, молодці. Ой, хорош. Все, прикольно. Круто. О. Катсцена, синематик, чек-то. Ну, короче, катсцена. Видосик. Ось и Лю Канг з Кум Лау тренируется в Академии Вуши. І чого ти Лю Канг став? Ага, це твоя фішка? Ага, ну поняв, поняв. Це ваші фішки. Давай. Давай, Лю Канг. Починай свою комбу. Туда, туда, давай, Лю Канг, давай. Догрався? Шляпник. Do you see now why we still train? That was a lucky strike. Let's go again. I will show you. No, Кум Лао. The training you require is mental, not physical. Так, що там? Так, йдіть розбирайтеся. Монахи, сюди. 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 Скорпуха і Субзіро. Оце ви зря сюди вторглись. Повбивали монахів. Ну за це вам піздець буде. Да, короче, развалюха опять начинается. Fight.
Ну, погнали. Вони оба прийшли за своєю ціллю. І вони повинні її виконати. Як я поняв, вони хочуть зустрітися з лордом Рейденом, бо типа якась угроза від Шинока. Чи як там? Ну, щось типа того, як я поняв. З сюжетки Encounter. Тринадцятий левел. Оце да. Замерзніть. Get over here. Молодці. Красавчики, сюда. Туда. Victory. Ось і Шинок говорить із Кончі. Опа, знову новий відосик. Power they hold, like the Elder Gods themselves, is indestructible. Our own
Маска Драмина. І Джонні фоткає. Таке саме було щось в МК1, коли проходили сюжетку. Він теж тоді щось знімає. Коротше, поняли. Ну, ось і першу главу Скорпіон пройшли. І ось тепер друга глава Джонні Кейдж. О, шукани. Новий боєць Джонні Кейдж, але він і так у нас є. Ну окей. Давайте там пройдемо цю, а потім уже далі продовжу там. Саб-Зіро, з тобою все окей? Сюда. О, Барака і Гора. Ха-ха.
А де Фуджин взагалі дівся? А, ось, Фуджин. О, май гад. Та ви друзі? Оу. Тепер друзі? Неочікувано. Оце капець. Побили його шукання, і він з нами дружить. А тепер ми б'ємося з таркатанцями. Оце, блін. І сілюха, блін. Так, але Горо щось занадто швидко помирає. Це не добре. О, красавчик Горо. Так, відстаньте всі від Горо, я сказав, падла. Падли. Так, ну, лишилося тільки з баракою розібратися. І все. Давай, Горо, не помирай. Не надо, Горо, не помирай. Давай, давай, давай. Бляха, мінус Горо, все. Тільки не Джоні. А, ну все, ми справились. Справились. Але Горо все. 14-й левел, сюди. О, Шокан, привіт. Так, ну що? А, ще й Кітано, да. Кітано. Yes, sir. Так. Ну, поки що, думаю, виходимо. Battle 5. Так. Ну, поки що зупиняємося, друзі. В принципі, ми вже з вами пройшли першу главу Скорпіона. Ну, а так, вже почали проходити другу главу Джонні Кейджа, і наступний раз ми вже пройдемо до кінця. Так, забираємо наші винагороди. О, йоп! Аж 30, йоп, сюди! Та йоп твою. Було вже. Та було. Так, ну ладно. Тоді з вами був я, GhostRSight, і побачимось в нових відео. Не забудьте ставити лайки, не забудьте підписатися на канал з дзвіночком і щось прокоментувати в коментарях. О, ну а так, зустрінемось в нових відео, і тому всім бувайте!